Миколаївська культурна та громадська діячка, краєзнавець та викладач Тетяна Чичкалюк представила на суд загалу свою книгу – науково-популярне видання під назвою «Томас Кобле». Презентація відбулася в обласній універсальній науковій бібліотеці. Книга Тетяни Чичкалюк присвячена Томасу Олександровичу Кобле. Під час презентації присутні згадували деякі факти про цю особистість, але більш детальну інформацію, звичайно, можна почерпнути з книги. Він був градоначальником Одеси, він спав з Одеси чуми, герой компаній воєнних. Ну, в общем, дуже неординарна і весома личність в історії нашого краю. Ім'я Томаса Кобле носить відоме селище-курорт Миколаївщини Коблеве. А взагалі це невеличкий посілок, да, селище, але відоме дуже далеко за межами нашої не тільки області, а я дуже тішуся тим, що воно відомо далеко-далеко за межами нашої навіть України. Книга вийшла в рамках серії «Легендарні імена», присвяченої знаменитим особистостям. Вона буде цікавою для тих, хто не байдужий до історії свого краю. Під час презентації книги відбулося погашення марки. Каріна Новікова, Наталя Паламарчук, Олексій Семенуха, МСН.